120 років відзначила Лисогірська школа, що у Летичівському районі. Солідна дата зібрала у навчальному закладі чимало гостей. Серед них випускники різних років прийшли у рідну школу з теплими спогадами та словами вдячності. Ми воєнні першокласники. Як війна закінчилася, то ми ось до обіду пішли в перший клас. Бідна дуже була школа, тому що після війни, яка вона могла бути, а ми, які діти, ні взутись, ні вдягнутись. Були вчителі, Богу дякувати, їм царство небесне. Вони були добрими людьми і, як то кажуть, старалися, щоб ми здобули навчання, щоб ми вміли читати, писати. Ми її бажаємо всім вчителям міцного здоров'я, мирного неба, щастя, благополуччя. І щоб вони завжди тут були, раділи, щоб в них було повний клас діточок. Це саме найголовніше, що є на світі. Перша вчителька була у нас Катерина Володимирівна, вона була за вчительку і за маму. Як вона з нами управлялася, не знаю, але... В нас в класі було, от точно не скажу, чи 57 учнів, чи 53. І вона давала нам раду. Дуже хочеться подякувати всім, хто за ці всі роки підтримував цю школу. І матеріально, і морально, і наших випускників запросили сьогодні на цю зустріч. Я дуже вдячна всім. Ми однокласники, разом закінчували школу. Дуже гарно, дуже добре вспомнити, приємно вспомнити, що сьогодні прийшли, щоб не таке свято, то навіть сюди не прийшла б так, бо ніколи немає часу. А так дуже вдячний, що всі зараз, що, хто працює тут, що це організували свято. Я сьогодні, це 50 років, як випускниця цієї нашої школи. Як кажуть, роки йдуть, люди старіють, а школа наша молодіє. Перша школа наша, вона завжди на все життя залишається першою. Вона як мама для нас. Вона все, вона наше життя. Сучасні учні плекають здобутки попередніх поколінь. Серед вихованців Лисогірської школи – переможці олімпіад та конкурсів, мистецьких змагань. На свято для глядачів підготували багато творчих сюрпризів. Дивували оригінальними номерами. Під час святкування з нагоди шкільного ювілею лунало чимало щирих слів вітань від батьків, представників влади, колег, меценатів. Ваша школа – одна з кращих в нашій громаді. Я дуже ціную, поважаю ваш педагогічний колектив, директора школи. Завжди я їжу по школі, коли б не приїхав, чи рано, чи пізно ввечері, Зоряна Ярославівна є на місці, тому що вона живе школою, вона живе в школі, і вона боліє, переживає за цю школу. Школа – це є осередок формування нашого суспільства. Так що, як казав класик, як ви яхту назовете, так вона і попливе. Так що від того, як ми їх виховаємо, навчимо наших дітей, ми будемо, скажімо так, ми будемо мати таких керівників, які будуть управляти нашою країною. Тобто дуже багато залежить від педагогів. Я їм бажаю здоров'я, терпіння. Бажаю нашій школі такий поважний ювілей, 120 років, здоров'я всьому колективу, натхнення, вдачі учнів і спонсорів, а також розуміючих батьків. Наймолодші артисти і майбутні першокласники підготували креативні віршовані рядки. Хай на ваше свято буде радощі багато, і здоров'я у житті хай буде. А за роботу вам дякують люди, хай буде щастя, гроші, робота. А від держави хай буде турбота. Хай регулярно платять зарплату, і все буде добре, і будні і свята. Наша рідна школа, я навчалася в цій школі, працювала, а потім пішла в садочок завідуючою. Я дуже люблю свою школу, завжди до неї приходимо, до своїх колег, святкуємо різні свята разом, приводимо діток своїх, вони приймають участь у різних святах. Уже тривалий час добрим другом для Лисогірської школи є народний депутат України, лідер партії «Відродження» Віктор Бондар.
Раніше за його сприяння у навчальному закладі замінили старі вікна та двері. Щоб наша школа була такою, якою ви сьогодні і побачили, немало зусиль докладають і наші спонсори. Найперше хочу скласти величезну подяку головному нашому спонсору, народному депутату Верховної Ради України Віктору Васильовичу Бондарю. Бо тому що за його сприяння ми отримали такі чудові вікна в нашій школі, по всій школі. Це було 45 вікон одномоментно. І ми настільки були вражені тим, бо тому що дійсно стало в класах світло, затишно і ще й тепло. Подбав про навчальний заклад Віктор Васильович і у день народження. Великі слова подяки колективу, адже ви виховуєте дітей, які, повірте, саме виходці з сільських шкіл на теренах України займають ключові посади, ключові досягнення саме вихідці з села. Тобто низький уклін вам. Зі своєї сторони, вітання і... Також, якби без подарунків, тут вже треба школу якби більше ще вдосконалювати до того, що є вже у вас проєктор. Віктор Васильович дарує і багатофункціональний пристрій, і фліпчарт, і ноутбук, щоб ви вже могли належним чином навчатися. Подарована техніка стане неабияк при нагоді в освітньому процесі першокласників. Адже вони навчатимуться за програмою нової української школи, яка передбачає чимало новацій, зауважують педагоги та додають, солідний ювілей – поштовх до розвитку та реалізації ідей і, звичайно, до підвищення якості навчання.